Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. У Хмельницькому проходить тиждень безпеки дорожнього руху. З 11 листопада водіям та пішоходам нагадують правила безпеки на дорогах. Тиждень безпеки розпочали із акції, де діти просили дотримуватись водіїв правил дорожнього руху. Як це було, бачила моя колега Дарина Денисенко. Із написом на плакаті 10-річний Назар Ковпак долучився до акції з проведення тижня безпеки дорожнього руху. Каже, сам правила знає та дотримується їх. Подивитись спочатку наліво, потім направо. Дійти до середини, потім ще раз подивитися, щоб не було машин. На зелений колір треба потрібно переходити. Ще одна учасниця акції – Уляна Середюк. Дівчина запевняє, правил дорожнього руху також дотримується. Сьогодні розповідає їх водіям Хмельницького. Це плакат я малювала з друзями. Це ідею взяли вчителі і ми її зробили в реальність. Потрібно переходити там, де зебра, і на зелений колір. Вчитель загальноосвітньої школи номер 13 Олександр Гуць каже, сьогодні до акції долучилось 8 учнів. Плакати, з якими прийшли, діти робили самі. Техніка безпеки завжди присутня на уроках, і ми розповідаємо їм, що дорогу треба завжди дивитися за дорогою, дивитися за те, як водії їздять. Ви самі розумієте, яка на зараз ситуація на дорогах складається. І діти є учасниками, на жаль, ДТП. Тому порозповідаємо їм і кожного дня стараємося на цьому наголосити. Нагадали про правила дорожнього руху і водію з Хмельницького Ользі. Жінка каже, що не усі їх дотримуються. У нас багато водіїв. Водії в Хмельницькому не дуже чемні. Буває, що пішоходів не пропускають. Я сама в ролі пішохода відчуваю на собі це. Діти самі мають знати правила. Дуже багато їжджу і по Україні, і по місту нашому. Тому можу сказати, що порушень правил дорожнього руху бачу дуже багато. Як зі сторони водіїв, так зі сторони пішоходів. Мені дуже подобається, що головними героями сьогоднішньої акції є діти. Завжди з вуст дитини будь-якою людиною краще приймається інформація. Від початку року патрульними Хмельниччини зафіксовано 1534 порушень правил дорожнього руху в обласному центрі та на двох автошляхах – Н-03 та М-12, які обслуговують патрульні поліцейські. Зафіксовано 251 дорожньо-транспортну пригоду з травмованими, 332 особи отримали різні травми, 23 – загинуло. На превеликий жаль, порушують. Порушують правила дорожнього руху, нехтують. Думаю, що пасок безпеки – це не обов'язково. Не побачить поліцейський, нічого страшного, але це рятує життя. І ми бачимо, що досить багато дорожньо-транспортних пригод закінчується летальним випадком. Хоча якби водії користувалися пасками безпеки, цього можна було б уникнути. Максимально це травми. Хто та як долучився до акції та що очікують правоохоронці і активісти від неї, будемо з'ясовувати із Альоною Стрижак, заступницею начальника управління патрульної поліції в Хмельницькій області, начальницею відділу чергової служби, та Ігорем Лежнюком, начальником відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції області. Доброго вечора. Доброго вечора. Спершу, пане Ігоре, хотів у вас уточнити, якого результату очікуєте від проведення таких акцій? Ну, звичайно, очікуємо результату – це зниження кількості дорожньо-транспортних пригод, в першу чергу з потерпілими, щоб зберегти життя людей і привернути їх увагу до того, що кожна дорожньо-транспортна пригода – це якісь наслідки, які, відповідно, тягнуть за собою жертви, травми. Відповідно, хочемо цими акціями знизити цю кількість дорожньо-транспортних пригод і звернути у людей і дітей, в першу чергу, увагу на ту статистику непотрібну, скажімо, в плані кількості загиблих, травмованих людей. Хочеться, щоб ця статистика була нульовою і якомога більше зберегти життя та травм дітей і людей. Пані Альоно, цікаво, а чому вирішили почати акції ці саме з дітей? Вже так склалося, що діти завжди запам'ятовують краще, діти завжди нагадують своїм батькам, що це можна робити, це не можна робити. І коли це говорить дитина, це є найбільш дієвіше. Наприклад, якщо в школі розповіли дітям,
У нас є працівники, які відвідують школи, відповідно проводять уроки по безпеці дорожнього руху. І коли вранці їм розповіли про те, що можна там робити так, це не можна робити, і потім зустрічаєш на якихось заходах цю саму дитину з батьками, вона підходить до нас, повідомляє розкази батькам. От, вона запам'ятала, тобто вона вже сама контролює своїх батьків. Тому діти – це такі люди, які ще вільні від будь-яких там предосторог, так сказати, і вони навпаки намагаються показати батькам, як треба робити. А от не дивлячись на це, чи порушують діти правила дорожнього руху як пішоходи? Скажу так, діти порушують правила дорожнього руху як пішоходи, коли вони йдуть з батьками разом і коли батьки за руку їх переводять через дорогу в невстановленому місці. Зазвичай дітки є навченими і коли вони йдуть самостійно зі школи, то вони намагаються все робити так, як має бути. Скільки разів відвідували школи, зазвичай діти майже завжди вже правильно відповідають, що можна робити, чого не можна робити, тому, скажу так, дуже неприємно бачити дітей, коли їх за руку веде людина, бабуся, дідусь чи батьки, і переводять саме там, де не можна. Нещодавно сталося ДТП на Старокостянтинівському шосе у Хмельницькому, в якій загинула дитина. Учасниками ДТП були два водії. Один водій мотоцикла, інший легковика. На якому етапі сьогодні справи? На сьогоднішній день проводиться досудове розслідування слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Хмельницької області. Проводиться ряд експертиз, заходів по встановленню винної особи. Тому коментувати, скажімо, з даного приводу управління патрульної поліції не володіє такою інформацією, тому надати більш детальну інформацію ми не можемо. Ще хотів вас прокоментувати один випадок. Попрошу режисера вивести відео на екран. 8 листопада у інстаграмі ДТП Хмельницького опублікували відео з реєстратора. Як бачимо, подія відбулася о 8.20 7 листопада на вулиці Свободи, рухаючись уверх до проспекту Миру. Хотів вас одразу попросити прокоментувати ось цій ситуації. Хто що порушив? В даній ситуації, по-перше, є порушення правил дорожнього руху з боку водія, оскільки, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, водій, якщо бачить, що попереду автомобіль, який рухається по путному напрямку, зупинився, має також зменшити швидкість, переконатися у відсутності небезпеки для пішоходів та себе, після того тільки продовжити рух. На даному відео чітко видно, що водій не зменшив вже швидкість, не переконався і не зупинився перед пішохідним переходом, відповідно, і створив ту аварійну ситуацію для дитини. Дякувати Богу, що він її не зацепив, вона залишилась живих. Ось цікаво, чи має поліція можливості завдяки ось таким відео з реєстраторами шукати відповідальних осіб і притягувати їх до відповідальності? Так, звичайно, ми завжди звертаємося до людей, якщо вони бачать якісь порушення, фіксують їх на певні свої технічні пристрої, щоб вони не стидалися, телефонували на лінію 102, про них повідомляли. Відповідно, дані всі звернення будуть зареєстровані, відповідно, будуть прийняті рішення. Тобто, будуть проводитись певні заходи по встановленню водія і перетягнення його до адміністративної відповідальності. А часто люди звертаються з такими відео до поліції? Так, звичайно, часто звертаються, і ми звертаємося до людей, часто висвітлюємо інформацію в інтернет-мережі Facebook і в таких виданнях з метою встановлення тих свідків, які могли бачити ту чи іншу подію, щоб зафіксувати, долучити якісь певні докази. Хотів ще у вас запитати стосовно нового закону. У Верховній Раді України ухвалили закон, за яким перевезення дітей в автомобілі без відповідного дитячого крісла тепер вважається адміністративним правопорушенням і тягне за собою покарання у вигляді штрафу. Цей закон зараз знаходиться на підписі у президента. Проте, якщо говорити про штраф, що це за штраф, яка його сума? На сьогоднішній день цей законопроект знаходиться на підписі. Коли його опублікують, тоді можна буде більш конкретно говорити про сам штраф і про саму суму. З приводу того, що за це ввели адміністративну відповідальність, це є дійсно позитивним, оскільки кожна дитина, яка їде в автомобіль, як показують тяжкість наслідків, це дитина, яка не пристібнута паском безпеки або не знаходиться в дитячому кріслі, відповідно, і травми відбуваються такі. На сьогоднішній день законодавством за дане правопорушення, скажімо, могли зупинитись, скласти дитині протокол за статтею 125, це інші порушення, за яке передбачено усне попередження або письмове попередження. Відповідно, люди наші на це не звертають уваги, нехтуючи життям своїх і здоров'я своїх дітей, вони продовжують порушувати ці правила дорожнього руху.
Тому сподіваємося, що люди будуть, по-перше, задумуватись про життя своїх дітей, щоб не наражати їх на небезпеку, а по-друге, будуть думати за ті кошти, які будуть витрачати на сплату тих штрафів за те, що порушують. Пані Альоно, хотів вас одразу запитати стосовно ось цього нового закону. Чи на акціях розповідали водіям, батькам про цю нову норму, про те, що необхідно перевозити дітей все ж таки у відповідному кріслі? Ну, взагалі, крім акцій, які проводяться в нас зараз на тижні безпеки дорожнього руху, ми завжди нагадуємо, завжди про це не просто говоримо. Кожна наша акція, яка проводиться управлінням патрульної поліції самостійно або ж разом з головним управлінням Національної поліції Хмельницької області, завжди. В патрульному автомобілі є дитяче крісло. Кожен раз, коли ми дітей до чогось залучаємо, це в першу чергу їх безпека. І батькам завжди наголошуємо і нагадуємо, і показуємо, як це має бути. Тобто кожен раз, коли, наприклад, ми в парку Шевченка проводимо акцію для діток, потім там дітки хочуть спробувати, як це переміщатися на патрульному автомобілі, то кожного разу в нас завжди є дитяче крісло. Тому в незалежності, там, чи є цей закон, чи немає, завжди-завжди це один з ключових акцентів під час проведення заходів і під час уроків, які ми проводимо. Цікаво дізнатися таку, надіюсь, нульову статистику, проте у вас запитаю. Як часто ДТП трапляються з участю дітей у нашій області? Ну, взагалі, якщо взяти саму статистику дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, то вона є сумною, оскільки, якщо в порівнянні там 2018-2019 рік, то в 2019 році було всіх 57 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей віком до 18 років. В цих дорожньо-транспортних пригодах 3 дитини загинуло, та майже 50 дітей отримали травми різного ступеню. Якщо подивитися статистику в порівнянні з минулим роком, то вона має зниження незначне, тобто там біля 5-10%, а це життя. Життя людей, життя дітей є самим найважливішим, найціннішим, що є в нашому житті. Зараз ви розповіли про дітей, а цікаво вже дізнатися заодно про статистику взагалі. Ну, якщо взяти взагалі статистику дорожньо-транспортних пригод, то на сьогоднішній день на території Хмельницької області зафіксовано майже 2,5 тисячі дорожньо-транспортних пригод всіх, в яких 520 дорожньо-транспортних пригод – це пригоди, в яких отримали люди різного ступеню тяжкості травми. При цьому 62 людини загинуло та майже 700 отримали травми. Якщо взяти в порівнянні з минулим роком, то зменшення кількості загиблих майже 24%, але проте кількість людей, які травмовані, зменшення є незначним, воно складає біля 80%, що також є, скажімо, хотілося б, щоб це зменшення було кожного року там, на 50, на 28-40%, чим більше відсоток, тим більше ми зберегли життя. А ось таке зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод пов'язуєте з проведенням таких акцій чи чимось ще? Я трошечки доповню. Угу. Ну, крім того, що в нас проводяться акції, в нас основна із причин ДТП, як ви знаєте, є перевищення швидкості. У нас в цьому році управління патрульної поліції почали використовувати прилади для вимірювання швидкості трукам. Крім цього, це є висвітлення постійно проблематики аварійності на дорогах, тому в принципі тиждень безпеки дорожнього руху є само собою, але без постійного проведення заходів, без постійної профілактики, попередження, ми не можемо досягти, так сказати, успіху в цій справі. Тому це є щоденна праця і додатково звернення на це уваги за допомогою цього ж тижня безпеки дорожнього руху. А от що стосується зниження показників, це пов'язуєте з акціями чи, можливо, з підвищенням свідомості громадян, ще чимось? Це велика така кропітка праця, фронт роботи, який щодня потрібно використовувати, застосовувати. Це і профілактика, і акції, і роз'яснення, і уроки, і проведення спільних нарад, і спілкування з перевізниками, і з дорожниками, і з водіями, просто з учасниками дорожнього руху, адже пішоходи так само є учасниками дорожнього руху. Тому кожен раз потрібно щось придумувати, якось діяти наперед і, відповідно, так само нести службу і виконувати свої службові завдання щодня на дорогах. У соціальних мережах, в Фейсбуці та Інстаграмі, дуже багато пабліків про наше місце. Місто нерідко публікує інформацію про ДТП. Як ви відноситесь до такого контенту в соціальних мережах? Він позитивно впливає на людей, чи, можливо, негативно? Чи можна довіряти таким інформації? Що про це скаже поліція? Ну, з даного приводу ми відносимося до цього позитивно, оскільки
Якщо дана інформація висвітлюється в інтернет-мережах, на різних інтернет-сайтах, відповідно, це привертає увагу людей. І перед тим, як людина, да, ми говоримо про те, що транспортна пригода – це порушення якимось правил дорожнього руху. Тому ми сподіваємося і надіємося в якійсь мірі про те, що ці люди, подивлячись ці пабліки, ці фотографії з місця ДТП, ці відео, наступного разу задумуються, чи порушувати собі, чи не порушувати. Оскільки, по першу чергу, зниження аварійності – це свідомість тих людей, які приймають участь в дорожньому руху, як дітей, пішоходів, як водіїв. Тобто це не просто пішохід дотримався правил дорожнього руху і все. Тобто, опять же, ми можемо повертатися до різних дорожньо-транспортних пригод, де причиною є не просто дії пішохода чи дії водія, а це є порушення як з одного боку учасника, так і з іншого. Тому, відповідно, відносимося до цього позитивно. Два дні тому на проспекті Миру 28-річна хмельничанка на автомобілі в'їхала в автомобіль патрульних. Про це повідомила речниця управління патрульної поліції Хмельницької області Людмила Чернолевська. Хотів у вас запитати, як взагалі часто в Хмельницькій області трапляються такі випадки, коли трапляється ДТП з участю поліції? Я трошки, напевно, почну. Ну, взагалі, як і кожен водій, патрульний поліцейський так само є учасником дорожнього руху. І так само людина. І навіть патрульні попадають в дорожньо-транспортні пригоди, і зазвичай в соцмережах поширюється зразу інформація, що патрульні скоїли ДТП, але ніхто не розбирається, що це патрульний автомобіль догнали, ну, не дотримавшись інтервалу чи дистанції. Тому, так як всі ми є учасниками дорожнього руху, то, відповідно, і кожен раз щось подібне трапляється. Але, слава Богу, це подія була без потерпілих, тому на винуватця ДТП, а саме на кермувальницю цього транспортного засобу, було складено відповідний протокол за порушення правил дорожнього руху. Ну, в принципі, подія вичерпана. А от мені цікаво, а трапляється таке, що винуватцям ДТП стають поліцейські? Чи все ж таки це такі якісь рідкі ситуації, які не траплялися в Хмельницькій області? Ні, ну, такі ситуації, звичайно, трапляються, оскільки патрульний поліцейський, так як будь-який поліцейський, може поспішати на виклик. Він, згідно вимог розділу 3 правил дорожнього руху, може відступати від правил дорожнього руху з дотриманням безпеки дорожнього руху. Ну, інколи бувають такі випадки, скажімо так, прикрі, оскільки ми своїм прикладом завжди хочемо показати, що ми дотримуємося правил дорожнього руху і спостерігаємо за тим, щоб інші дотримувались. Але бувають такі випадки, коли на перехресті може бути дорожньо-транспортна пригода, як за участю патрульного автомобіля, чи поліцейського автомобіля, і іншого автомобіля. Такі випадки бувають, оскільки кожен право має, да, на якусь похибку, оскільки патрульний той самий, чи будь-який інший поліцейський, поспішаючи на якийсь виклик, він в якійсь мірі вже думає про ті заходи, як він має що зробити, будучи на тому місці, відволікшись там в якійсь мірі від певних обставин, що не знімає вини з нас скоювати дорожньо-транспортну пригоду. Так же само несе адміністративну відповідальність, як і інші водії. І адміністративна відповідальність така ж сама, як інші громадяни? Так, більше, звичайно. Ні, менше. Ні, вона передбачена статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ще й додаткова дисциплінарна відповідальність, тому... Ну, це вже зрозуміло. Так, хотів вас запитати, ми вже говорили про те, що найчастіше водії порушують правила, пов'язані з підвищенням швидкості. А що ще найчастіше порушують водії? Найчастіше порушують водії – це непропуски пішоходів, не їзда на пішоходів. Це майже 40% дорожньо-транспортних пригод з потерпілим, які трапляються. Тобто ці от відео, які ми сьогодні показували в сюжеті, вони наглядно показують, як водії не дотримуються правил дорожнього руху, не пропускаючи пішоходів. Так же само є в нас пішоходи, випадки, коли ми їх притягуємо до відповідальності за порушення розділу 4 пункту 4.14 правил дорожнього руху за те, що вони раптово виходять на проїзну частину перед транспортним засобом, за автомобіля, який зупинився, що в межах оглядові, скажімо. Не тільки вина завжди водія, так же само є вина і пішохіда, того, який переходить проїзну частину. Тобто, якщо пішохід переходить дорогу на положеному місці і поряд є патрульник, то за цього пішохода буде складена... Виноситься постанова про частині про порушення. Хотів ще повернутися до нашої акції. Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, які громадські активісти, хто взагалі долучився до цієї акції, які відбувалися у нас у місті? Відбуваються. Хотілося б подякувати. От наразі
Прямо зараз завершилась у нас одна з наших акцій, яка проводиться в місті Хмельницькому, громадської організації «Халк». Володимир Гойко, який є в нас одним з кращих водіїв країни, з своєї організації завжди долучається до таких тенденцій по зниженню аварійності і по всьому, що відбувається в місті. Тому разом були проведені певні акції, деякі самостійно на цьому тижні, як роз'яснення, як потрібно кермувати транспортним засобом, як роз'яснення стосовно того, що якщо вже випив водій, щоб він не сідав за кермо, якщо вже він сів за кермо, нехай обирає, його повезе додому хто, швидка медична допомога, таксі, або приїде на виклик поліції, чи це буде взагалі ритуальна служба. Дуже багато цікавого такого. Потім так само і проводяться уроки по безпеці дорожнього руху. І крім цього, ми ще додатково вирішили, що потрібно показати громадянам, як надається перша медична допомога. Тобто, поки їде швидка на місце події, людям було донесено, як правильно, які правильні будуть першочергові дії. І це не тільки було населення, як сьогодні, а так само була проведена нарада з перевізниками, з дорожниками, де так само було всім показано, як надається домедична допомога. Хотів у вас ще уточнити на рахунок цієї акції, яка щойно закінчилась у Хмельницькому біля кінотеатру імені Шевченка. Ви вже про неї коротко згадали, випив за кермом, обирай, з ким поїдеш. Розкажіть, будь ласка, яка була реакція людей, які проходили поруч? Що вони вас питали, що вони трогали, що вони взагалі там хотіли? Взагалі до акції долучилися дуже різні вікові категорії. Люди, які гуляли в парку, це як і діти, так і їхні батьки, так і дідусі, бабусі, всі зійшлися. То дуже здивувалося те, що найосвіченішими в цьому питанні виявилися діти. Вони розказували приклади, хто, коли, з ким з їхніх рідних близьких потрапляв в ДТП. Розповідали, що це було ДТП з потерпілими, розповідали, що водій іншого транспортного засобу, який скоїв ДТП, знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Всі цікавилися, як надавати домедичну допомогу, то діти дуже здивували. А взагалі багато хто слухав, задавав питання, і зазвичай акція там не збирає дуже велику кількість людей. Наприклад, ми її провели, роз'яснили, а тут кожен зацікавився. І мало того, коли вже навіть завершили ми офіційну таку частину, то люди все одно залишилися і кожен собі розпитував. По-перше, напевно, що в Хмельницькому не дуже часто зустрічали такого роду акції, оскільки реальна статистика показує, що ДТП з п'яними – це зазвичай тяжкі наслідки. Ну і плюс до того, разом, коли зібрати, це дуже контрастно виглядало, реалії життя. Якщо вже попав ДТП, є цивільна машина, є уявний потерпілий, і поряд стоять транспортні засоби, спецтранспорт, кожної з перелічених служб. Тому ефект був дуже такий, дуже суттєво і дуже впливовий. А хто у поліції відповідає за те, щоб придумати формат акції? Взагалі, у нас колектив такий творчий. У нас хтось подасть ідею, інший підтримує, третій додумає, четвертий висвітлить. Тому в нас є спеціальний відділ, який займається, відділ зв'язків з громадськістю. Ну і відповідно, коли вже є ідея акції, то зазвичай долучаємося всі разом і придумуємо такі ізюминки, щоб це було і цікаво, і викладена інформація була максимально корисною, стислою і запам'ятовувалася. І, як я розумію, такі акції проходять не тільки в Хмельницькому, не тільки в обласному центрі, а по всій області. Хотів ще наостанок запитати. Скажіть, будь ласка, от що все ж таки спонукає людей порушувати правила дорожнього руху? От навмисно сідати за кермо п'яними, переходити дорогу в неположеному місці, на червоне світло, не на зебрі. Що людей на це штовхає? Напевно, впевненість в своїй безпеці і думка про те, що це зі мною не трапиться. Але, як показує практика, кожен, хто переходить в нестановому місці, дуже часто є учасником ДТП, є потерпілою особою. Тому це, напевно, така дуже хибна думка. Да, дуже хибна думка. Пане Ігоре, вам є що доповнити? Ну, хотілося б доповнити, що на сьогоднішній день, якщо взяти терени Хмельницької області, то більше за 10 місяців, більше як 3 тисячі водіїв притягнуті до відповідальності за керування в нетверезому стані, що також є дуже великою цифрою, і хотілося б, щоб вона якомога була меншою, і менше водіїв таких виявляли, оскільки кожен, як попередньо сказали, кожен водій думає, що його це мене, хоча він нарікає на небезпеку не тільки себе, а й своїх оточуючих.
Дякую вам. Час нашого ефіру вичерпано. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні мова йшла про те, як убезпечитися на дорозі. Будьте обережні і уважні на дорогах, за кермом та на пішохідних переходах. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.